Київське «Динамо» цього сезону, як і минулого, не вийшло у груповий етап Ліги Чемпіонів. Та незважаючи на це, «Динамо» все ще випереджає «Шахтар» та багато іменитих європейських клубів за кількістю сезонів у цьому турнірі. У даному відео я розповім про клуби, які найчастіше брали участь у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Я склав топ з 10 позицій, проте на одній сходинці можуть бути кілька клубів. 10 місце розділили одразу 4 команди – Інтер, Спартак, ЦСКА та Андерлехт, кожна з яких по 12 разів брала участь у груповому етапі. Інтер провів у Лізі Чемпіонів 10 сезонів поспіль з 2002 року по 2012, після чого настала криза, і лише у цьому сезоні Інтер повернувся у найпрестижніший європейський турнір. Ну а дебютний сезон був 20 років назад. Сезон 1992-93 став першим у турнірі для ЦСКА, проте лише з середини 2000-х армійці стали регулярно пробиватись у груповий етап і ставити нові рекорди. А у 90-х роках основним представником Росії був Спартак, який у сезоні 95-96 навіть дійшов до чвертьфіналу. Найтитулованіший клуб Бельгії Андерлехт – любитель групових етапів. Він лише раз подолав перший груповий етап і вийшов у другий, а у плей-офф ніколи не грав. 9 місце у донецького «Шахтаря» і «Борусії Дортмунд». Історія гірників у Лізі Чемпіонів добре відома, адже писалась на наших очах. Дебют у 2000-му, набивання шишок у середині десятиліття, а тепер це солідний клуб з хорошим досвідом у Лізі Чемпіонів, для якого участь у груповому етапі – це звична справа. «Борусія» регулярно грала у турнірі і досягала високих результатів з Отмаром Хіцфельдом і Юргеном Клопом. У період між ними був один півфінал за інерцією після Хіцфельда, кілька групових етапів і 8 сезонів поспіль без турніру. На 8-му місці клуби з великою історією, які стараються підтвердити свій статус регулярними виходами у груповий етап. Не думаю, що багато вболівальників зауважили, що уже 9-й сезон поспіль групова стадія не обходиться без Бенфіки. Вибивши Динамо у раунді плей-офф, Аякс пробився у груповий етап вперше за останні 4 роки, а на стадії 1/8 фіналу не грав з 2006 року. Найкращими для Аякса були перші 3 сезони у турнірі – 95-й рік – перемога, 96-й – фінал і 97-й – півфінал. 7-е місце розділили 3 команди – Челсі, Ліон і Галатасарай. Пенсіонери вперше спробували на смак Лігу Чемпіонів у сезоні 1999-2000. Пізніше клуб купив Роман Абрамович, і Челсі став регулярно грати не тільки у груповому турнірі, але і на пізніх стадіях плей-офф. До речі, рекомендую подивитись відео про історію протистояння Челсі та Барселони у Лізі Чемпіонів. Воно доступне у підкасті. У 2000-х Ліон був одним з найстабільніших учасників турніру. Він брав участь у груповому етапі 12 сезонів поспіль і не вийшов у плей-офф лише у перших 3. Зараз Ліон не має такого статусу, хоч вийшов у груповий етап втретє поспіль. Найчастішим представником Туреччини у Лізі Чемпіонів є Галатасарай, для якого цей сезон стане уже 15-м у турнірі. У плей-офф турки виходили лише тричі, але здобували перемоги над Реалом, Барселоною, Міланом, Ліверпулем, МЮ та над іншими топовими клубами. Одноосібно 6-е місце посіло ПСВ Ейндховен. 12 сезонів поспіль голландський клуб грав у Лізі Чемпіонів, а у 2005-му, 2006-му і 2007-му роках навіть у плей-офф. У 2005-му ПСВ був близьким до фіналу, але лише за правилом виїзного голу поступився Мілану. Ну а Мілан знаходиться на сходинку вище, на 5-й позиції, разом з Динамо. Для Мілана Ліга Чемпіонів – це особливий турнір, він 6 разів виходив у фінал, 3 з яких виграв. Нагадаю, мова йде про Лігу Чемпіонів, а не про кубок, у якому росонері тріумфували ще 4 рази. У Мілана траплялись періоди, коли він на сезон чи на 2 прощався з Лігою Чемпіонів, проте на даний момент Мілан уже 5-й сезон поспіль не грає у турнірі. Особисто я буду вболівати за те,
щоб Мілан повернувся у Лігу Чемпіонів якнайшвидше. Ставте лайк, якщо ви також цього хочете. Ну, власне, за повернення Динамо у Лігу Чемпіонів я також буду вболівати. З сезону 97-98 по сезон 2009-2010 кияни пропустили груповий етап лише раз, сенсаційно вилетівши від Туна у кваліфікації у 2005-му. До речі, мушу сказати, що за офіційною статистикою УЄФА Динамо провело на один сезон менше, не враховується кампанія 1995-96. Тоді Динамо дискваліфікували з розіграшу, але враховуючи, що кияни вийшли у груповий етап і зіграли там один матч, я вирішив врахувати цей сезон. Можете мене звинуватити у непослідовності, адже у відео про гравців, які зіграли найбільше матчів у Лізі Чемпіонів, але не виграли її, я не зарахував цей один матч Олександру Шовковському. Багаторазовий чемпіон Греції Олімпіакос має у своєму активі 18 сезонів у Лізі Чемпіонів. Олімпіакос вперше вийшов у груповий етап у сезоні 97-98 і започаткував серію з 11 сезонів поспіль у турнірі. Зазвичай греки невдало виступали на виїзді, проте вдома могли обіграти будь-кого, особливо часто від них страждав лондонський Арсенал. Олімпіакос 4 рази виходив у плей-офф, востаннє 5 років назад. Третя сходинка у Ювентуса та Арсенала. Усі виступи канонірів у Лізі Чемпіонів були під керівництвом Арсена Венгера. А це 19 сезонів поспіль, у 14 останніх з них Арсенал неодмінно виходив у плей-офф. Окрім лондонців, такою стабільністю може похвалитись лише Реал. На даний момент Арсенал зіграв найбільше сезонів у турнірі серед клубів, які ще не вигравали Лігу Чемпіонів. У 2006-му гармаші програли фінал, а в останніх 7 сезонах у Лізі Чемпіонів вилітали в 1/8 фіналу. Старт Ювентуса у Лізі Чемпіонів був дуже хорошим. У перших 4 сезонах – перемога, 2 фінали і півфінал. Юве пропустив 2 сезони у турнірі через кальчополі і 2 сезони через кризу у 2010-11 роках. Також випав сезон 99-2000. Ювентус уже 7-й сезон поспіль грає на груповому етапі, і я впевнений, що буде і 8-й, і 9-й, адже навряд чи Юве випаде із зони Ліги Чемпіонів у найближчі 2-3 роки. Друга позиція у Баварії та Манчестер Юнайтед. У кожного з клубів по 22 сезони у Лізі Чемпіонів. Баварія досягла таких результатів завдяки тому, що це банально стабільні німці, які переважно не мають достойної конкуренції у Бундеслізі за зону Ліги Чемпіонів. Баварія 11-й сезон поспіль вийшла у груповий етап, а перед цим мала серію із 10 сезонів підряд. Стабільність МЮ забезпечив сер Алекс Фергюсон. У нього була вища конкуренція у чемпіонаті, ніж у Баварії. Проте Манчестер мав серію з 18 сезонів поспіль у турнірі і лише у 2 з них не вийшов у плей-офф. Зараз в АПЛ настільки висока конкуренція, що навряд чи Юнайтед чи інший клуб повторить подібну серію. Перше місце у Реала, Барселони та Порту. Кожний з цих клубів проводить 23-й сезон у Лізі Чемпіонів. Королівський клуб має найдовшу серію з 22 сезонів поспіль у турнірі, яка, власне, ще триває. Варто зауважити, що Реал завжди виходив у плей-офф, тобто має ще одну рекордну серію. Востаннє Реал пропускав Лігу Чемпіонів у сезоні 1996-97, адже перед цим фінішував у чемпіонаті лише на 6-му місці. Барселона останній раз фінішувала на 6-му місці у 2003 році, і, власне, сезон 3-4 був останнім, у якому Барса не грала у Лізі Чемпіонів, а от після нього каталонці завжди долали груповий етап. У другій половині 90-х і на початку 2000-х Барселона тричі не виходила з групи. У Порту є президент, який управляє клубом понад 30 років. Він вибудував чіткий механізм, який дозволяє Порту показувати стабільно високі результати. Змінюються тренери і гравці, а клуб регулярно грає у чемпіонській лізі. Ви тільки вдумайтесь, Порту не грав у Лізі Чемпіонів лише у 2 сезонах з останніх 18, проте у цих 2 сезонах Порту виграв Кубок УЄФА та Лігу Європи. У 22 сезонах Ліги Чемпіонів, які уже зіграні, Порту виходив у плей-офф 13 разів, і за цим показником португальський клуб входить у десятку кращих у Європі.
У такий широкий топ-10, у який помістились аж 22 клуби, не потрапили Ліверпуль, ПСЖ, Валенсія і Рома, у яких по 11 сезонів. А також Атлетіко, яке грає тільки 9-й сезон. Нагадую, що я вибираю кращий коментар під кожним відео, тому пишіть свої думки, жарти і взагалі все, що прийде у голову. Кращий коментар під попереднім відео довгий, тому або читайте його там, або ж робіть паузу тут. Якщо вам сподобалось відео, то поширюйте його, ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Всім удачі і дякую за перегляд!